Пісок та сіль за ціною золота. На Львівщині директор одного з комунальних підприємств за державні кошти закупив кам'яну сіль та пісок за найвищою в Україні вартістю. Дешевше виявилося навіть у столиці. Христина Гашенко дізнавалася, чому посадовець так нещадно витратив бюджетні гроші. Інженер самбірського комунального підприємства показує господарство. От пісок. Сіль треба зайти всередину. Ці суміші закупили на сайті державних закупівель «Прозоро». За тонну солі місцевому приватнику заплатили майже 3 тисячі гривень. Це найвища ціна по Україні. В інтернеті ми знаходимо кілька оголошень щодо продажу солі. Приміром, у Києві тонну можна придбати трохи більше, як за 1000 гривень. Але возити звідти вийде ще дорожче, каже директор. Порахувавши логістику, якщо ми порахуємо логістику, 1300 кілометрів Самбір-Київ, Київ-Самбір, це вийде десь в районі 300-350 за тонну, якщо б ми брали 20 тонн, якщо б ми везли. У того ж підприємця придбали й пісок 470 гривень за тонну, хоча значно дешевших пропозицій безліч. На скуп коштує 160 гривень в кар'єрі, плюс транспортування. 30 гривень за кілометр в обидві сторони рахується. За хмарною вартістю піску та солі, яку закупили комунальники у Самбірській міськраді, зацікавилися лише після публікації у ЗМІ. Чи дійсно воно пройшло через Прозоро, яка була ціна, яка середня ціна була на ринку, будемо так говорити. І я можу дати відповідь десь після того, як мені наша економічна служба підготує довідку. Загалом за 3 місяці комунальники уклали з приватником 9 угод. Серед них не лише на пісок та й сіль, а ще й на щебень. Примірно, що саме ця фірма стала постачальником сумішей після того, як 3 місяці тому посаду директора підприємства обійняв Олег Квас. Але він нічого дивного в цьому не вбачає. Для мене немає значення, скільки на ринку підприємців. Схеми махінацій під час державних закупівель існують стільки ж, скільки й аукціони, кажуть місцеві активісти. Одна з найпоширеніших схем, коли угоди укладають знайомі або пов'язані між собою люди. Хтось збільшує ціну, хтось трошки дає менше, а хтось таку нібито найнижчу. Все залежить, напевно, від керівників і тендерних комітетів. Якщо тендерні комітети і керівники не збираються на тому заробляти свої відкати, то вони відслідковують реальні ціни. Довести в суді такі корупційні схеми посадовців під час закупівель майже неможливо, кажуть юристи. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область.